З 16 вересня в Україні рекламувати тютюн не можна ніде. Заборона стосується усіх друкованих ЗМІ, засобів зовнішньої та внутрішньої реклами, місць проведення масових заходів, радіо, телебачення, лотереї. Не можна рекламувати тютюнові вироби і в інтернеті. Новий закон також забороняє робити розсилки звичайною та електронною поштою, засобами мобільного зв'язку. Такі заходи підтримують тернополяни, з якими спілкувалася знімальна група провінційних вістей. Люди кажуть, що пропагує погані звички, в основному реклама. Я знаю, що реклама взагалі будь-яких тютюнових виробів, вона дуже широко так розповсюджується, і вона дуже яскрава. Там в будь-якому магазині можна побачити, як навколо будь-якої там сигаретної пачки світиться кольоровими вогниками там. І це звичайно привертає увагу. І людина, яка ще не курила, так то вона: о, я хочу це попробувати. Зразу проминає така думка. І на мою думку, це добре, що буде відмінено такі реклами. І ще б було краще, якби взагалі на алкоголь, і взагалі, щоб молодь тільки була за здоровий спосіб життя, і не тільки молодь. Ледь не єдине, що можуть робити тютюнові компанії, це проводити спеціалізовані виставки і виробляти попільнички та запальнички зі своїми логотипами. Проте жодного спонсорства чи логотипів у місцях проведення масових заходів. Заборони, які передбачені новим законом, підтримує тернополянин Віктор, лікар за фахом. Реклама – це техніка зомбування людини. І я проти паління, тому що, ну, наприклад, нам студентам показували легені здорової людини і легені курильщика. Це дуже велика різниця. Це просто, ну, смолить і всі відкладаються. Я проти. Я не палю. Проти того. Ви взагалі ніколи не палили? Ні, не палю. І не палю, і я проти куріння. Взагалі, наприклад, навіть в поїзді їду чи там в ресторані, я вважаю, що це зараз питання піднімається дуже правильно. Штраф за порушення нового закону сягає від 30 до 50 тисяч гривень. Крім цього, з жовтня на пачках сигарет мають з'явитись фотоілюстрації хвороб, спричинених тютюнопалінням. Новий закон також передбачає, що уже з середини грудня всі приміщення кафе, барів та ресторанів будуть вільними від тютюнового диму.